Олег Ляшко, Радикальна партія. Хтось, можливо, із українців, які зараз слухають засідання парламенту чи дивляться його по телевізору, подумає, чи немає більш важливіших питань сьогодення, тарифи, пенсії, зарплати, аніж звернення до демократичних держав щодо визнання геноцидом голодомору українського народу. Тим із людей, хто так думає, я хочу сказати, немає. Тому що коли йдеться про історичну пам'ять, коли йдеться про майбутнє України, треба пам'ятати минуле. І наше майбутнє сформовано якраз в минулому столітті, коли сталінський режим, комуністичний, людоненажерницький режим винищував мільйони українців тільки тому, що вони українці, тільки тому, що вони були хлібороби, тільки тому, що вони хотіли бути вільними людьми. І тому історична справедливість має бути відновлена. Тому що мільйони невинно вбієних. Ні одну українську сім'ю не минув цей геноцид, голодомор, рукотворний, організований комуністичним режимом. Діти, чоловіки, жінки, які померли тому, що у них на найродючішій землі забрали хліб. Силою забрали, під страхом розстрілу. А потім не випускали з голодних сіл у міста, щоб вони не могли там знайти роботи і прогодувати свою сім'ю. І хтось мені хоче сказати, що я, українець, маю про це забути. І хтось мені хоче сказати, що я маю це пробачити. І хтось мені хоче сказати, що немає важливіших питань, аніж відновлення історичної пам'яті і справедливості. І вшанування тих мільйонів душ, які дивляться на нас зверху. Якщо ми не пам'ятатимемо своє коріння, якщо ми не пам'ятатимемо, звідки ми, якого ми роду, ми не матимемо майбутнє. Тому що фундамент майбутньої країни – це справедливість. І це українська душа, українське серце і українська земля. І тарифи, і зарплати, і боротьба з корупцією, і пенсії, і міжнародна політика – це все важливо. Але найважливіше, яке в тебе серце. І для чого тобі та країна під назвою Україна? Для того, щоб тут бабки заробляти, а потім виводити їх в офшори. Для того, щоб тут онуки, щоб твій рід тут був, і щоб ти сприймав цю рідну країну як рідну, а не територію для заробляння. І тому я вимагаю від української влади докладати зусиль до того, бити в набат, щоб увесь світ знав про той злочин, який був вчинений проти українців. І щоб цей злочин більше ніколи, ніколи не повторився на нашій землі. Дякую. Дякую вам. Запрошую до слова народного депутата Івана Крулька, фракція